Привіт, мої любі пензлики! Я часто помічаю, як багато 3D-артистів бояться робити шви UV, які знаходяться на видимих місцях. Якщо узагальнити, то це правильно, і всі шви потрібно робити у схованих місцях. Але дуже часто, коли геометрія об'єкту має довгі елементи, наприклад, ніж, меч, дуло гвинтівки тощо, робити шов необхідно для гарного пакінгу і, відповідно, для збереження текселю. Також я помічаю, що у деяких артистів процес текстурингу полягає в тому, щоб на швах була гарна текстура і не було артефактів. При цьому це стає в пріоритеті, і, наприклад, при накладанні якихось гранжів, артист дивиться не на основну частину і як там лягає гранж, а саме на шви і відштовхується саме від цього. Сьогодні я покажу, як це виправити, як фіксити будь-які артефакти текстур на швах UV. Перед тим, як я почну, хочу нагадати, що у мене є телеграм-канал, де я ділюсь матеріалами, якими сам користуюсь, альфами, інструментами. Публікую роботи від українських художників і публікую ексклюзивні статті, де художники діляться своїм досвідом, секретами, підходами до створення арту тощо. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі до цього відео. І на всяк випадок, якщо ви не знали, то я часто роблю стріми на цьому каналі, де даю фідбеки, спілкуюсь і роблю нові персональні проекти. Отже, перейдемо до теми цього відео. Показувати я буду це на своїй гвинтівці Мосіна, яка вже готова і чекає на вашу вподобайку за посиланням в описі. На дулі я помітив шов, який при детальному розгляді можна побачити. Якщо подивитись кожну мапу окремо, буде зрозуміло, що артефакт присутній на всіх мапах. І виправити це, шукаючи кожен гранж, буде майже неможливо, враховуючи той факт, що зробивши гарний стак тут, артефакт може вилізти в іншому місці. Для того, щоб це пофіксити, вам потрібно створити леєр, який буде найвищим в стакі слоїв. Потім на кожній мапі треба виставити метод накладання pass-through. Цей етап можна трохи прискорити, використавши будь-який фільтр з шелу, наприклад, Sharpen. Після чого видалити сам фільтр. У такому випадку всі мапи в леєрі по замовчуванню використовують метод накладання pass-through. Після того, як леєр створено, використовуємо інструмент Clone ліворуч на поличці з базовими інструментами. Тепер потрібно використати пензлик з рандомізацією накладання, наприклад, Dirt 2. Це робиться для того, щоб максимально приховати клонування. Далі, першим тапом на моделі ми обираємо місце, з якого буде братись клонування. Якщо ви хочете змінити це місце, затисніть англійську літеру V на клавіатурі і оберіть нове місце. Не забудьте перемкнути розкладку на англійську мову. Все, що вам лишилось, це просто провести по шву, який хочете приховати. Інколи, на старті використання інструмента, ви можете зіткнутися з лагами, але вони згодом зникнуть. Готово! Ви можете забути про боязнь швів. Використовуючи цей метод, можна фіксити велику кількість артефактів на текстурах, не тільки шви. І найважливіше, що ви фіксите артефакт одразу на всіх мапах, і після цих маніпуляцій роздивитись шов у тому місці стане майже неможливим. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал, переходьте і підписуйтесь на телеграм-канал. Підтримуйте Збройні Сили України і бережіть себе. Дякую за перегляд. Слава Україні!